Із диваками Український інститут національної пам'яті робив цикл відеолекцій «Відеоісторія». Це серія відеолекцій для використання на уроках історії в старших класах. Для нас це був новий проєкт, нова ділянка, дуже відповідальний формат, альтернативний урок. Бо ми розуміли, що він має бути таким, щоб дітям хотілося його слухати, дивитися. Він мав спонукати до критичного мислення, до зацікавлення минулим своєї країни. І ось я пригадую першу зустріч із диваками. Прийшли Галина і Сергій. Ми мали обміркувати концепцію проєкту, тематику, втілення. І ми все намагалися з'ясувати для себе деталі, хід виробництва, як все буде відбуватися. А Галина постійно примовляла: «Я вже хочу починати, мені вже не терпиться, я вже бачу перший кадр». І ось таке бажання робити, втілювати спільний проєкт, воно справді робило дива. Наша співпраця дала дуже гарний, приємний результат, ефективний. Лекції стали цікавими, захопливими. І ось ще пригадується мені випадок, як казала наша колега. Вона разів 10 не могла відвести свого сина 5-річного від відеоуроку про українську революцію, як творилася держава. «Чому, Богданчик, ти це дивишся? А тому, що там дідусь Грушевський вистрибує із вагона і в пантофлях іде вулицями». Отже, ми запрошуємо усіх охочих до перегляду відеолекцій від Українського інституту національної пам'яті і «Диваки Продакшн».